Ви знаєте, кожна країна, яка себе поважає, має аналогічну структуру. Це ситуативний центр, головний ситуативний центр, куди зводиться інформація для аналізу з усіх баз даних, які є в Україні. Це і супутниковий зв'язок, і інформація з супутників, це інформація з різних регіонів, з різних структур. Причому кожне серйозне міністерство, відомство має аналогічний ситуативний центр, аналізуючи свій напрямок. Наша задача, зводячи в ціле всі інформаційні, скажімо так, бази даних, вийти на не тільки такий системний аналіз ситуації, в тому числі з точки зору тих небезпек, які є в країні, але і підготувати правильне прийняття рішень. І це достатньо серйозний такий програмний комплекс, де задіяно і сучасне обладнання, і сучасне програмне забезпечення. В той же час, на прикладі головного ситуативного центру, який планували створити ще на початку 90-х. Коли це було створено в всіх провідних країнах, хотіли зробити Україну, як завжди, знаєте, поговорили і нічого не зробили. Тільки от зараз вже фактично 15-й рік він почав працювати. Але от на прикладі головного ситуативного центру країни якраз можна показати, як влада Януковича просто знищувала безпеку країни. От уявіть собі, що програмне забезпечення для цього головного центру, за які огромні кошти були списані, вкрадені, але ж і частково використані, готувалось одним із інститутів Російської Федерації. Тобто, щоб не було проблеми, знаєте, отримувати інформацію Кремлю, так вони вже навіть програмне забезпечення надавали українському ситуативному центру, щоб не було ніяких у них обмежень доступу до інформації. Наші фахівці провели достатньо системну роботу, серйозну роботу. І, незважаючи на обмежене фінансування, незважаючи на ті серйозні проблеми, які є, ми запустили головний ситуативний центр країни. І я вважаю, що це дуже важливо для того, щоб не тільки моніторити ситуацію, не тільки її фахово аналізувати, але і, я ще раз повторюю, приймати швидкі і адекватні рішення.